Ми вже розповідали, що мешканці кількох сіл Луцького району проти того, аби поруч із міським полігоном твердих відходів у Брищі будували піч для спалювання сміття. Бо викиди загрожуватимуть природі і людям. Зайти на місце будівництва вони не можуть, тому перекрили доїзд до звалища. Оборону тримають тиждень, внаслідок чого сюди не вивозять непотріб із Луцька. Люди обіцяють стояти доти, поки їх не почує влада. На в'їзді до сміттєзвалища блокпост, поруч намети і бочки, біля яких гріються протестувальники. Полігон заблокували, бо не хочуть поруч із своїми хатами бачити сміттєспалювальну піч. Буквально за короткий період часу, що з'явився інвестор, все він будує, він все робить. У нас варіантів немає, тільки за піч. Ну, коли прийшла комісія, ми розглядали це питання, більшість депутатів були проти цієї печі, бо не було у нас документів, які би підтверджували, що навіть там не було, яка це піч, навіть не було взагалі. Ну і прийшла сесія, більшість депутатів висловили все ж таки за ту піч. У нас є багато вже випадків онкології, на жаль. В нас в колодязях і навіть вже в скважинах вода, яка перевищує норми нітрати в 10-11 разів. Тобто в нас є полігон поруч, який вже й так несе для нас дуже велику загрозу для життя. Скільки нам оцім жінкам і пенсіонерам стояти? Це забруднений ґрунт, забруднена вода, підземна вода, річка Серна, Стир і так далі, забруднена атмосфера. І до цього всього на цю ландшафтну діляночку ще додати піч, яка б спалювала. Просто-напросто екологія не витримає. Ще зовсім недавно тут був ліс, тепер свіжі пеньки. Тут же пробили свердловину, залили бетон, встановили дві великі ємності. Люди припускають на солярку. З нами селяни розповідають, теж сюди зайшли вперше. Серед передбачених викидів Луцька санепідслужба називає діоксид азоту, оксиди сірки і вуглецю. Вони викликають загально отруйну і задушливу дію, говорить лікар Катерина Харчук. І за висновками ж санепідслужби, технологія спалювання відповідає санітарним нормам. Онкозахворювання легеневої системи – це в першу чергу піде. Далі онкологія взагалі в загальному піде. І плюс захворювання дихальної системи підуть в дітей, в щитовидної залози і ендокринної взагалі системи. Там зовсім інший фільтр повинен стояти, щоб ці пари і ці речовини не випускалися в повітря. На позачерговій сесії Рокинівської селищної ради усі 12 депутатів проголосували за скасування рішення ради щодо надання дозволу на будівництво печі для спалювання відходів. У свою чергу представник забудовника Василь Мацьків визнав, що розпочали спорудження печі незаконно. Да я з вами згоден абсолютно, що там є купа порушень. Да я згоден, що немає паспорту. Та я згоден, що почали будівельні деякі роботи при відсутності дозволу. Дозвіл був тільки, послухайте, будь ласка, дозвіл був тільки на попередню підготовку під будівництво. Оце факт, він в мене є. Люди також вимагають, аби районна адміністрація розірвала договір оренди земельної ділянки, а від міської влади законсервувати старий полігон і впорядкувати новий. І обіцяють не знімати блокпост, поки їх вимоги не будуть виконані повністю. Тим часом Луцьк може потонути у смітті. Сьогодні представники Брищенської громади побували на прийомі у голови Луцької райдержадміністрації Ігоря Ярмольського. Їх вимога – скасувати договір оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування заводу з переробки сміття. Ситуацію щодо будівництва сміттєпереробного підприємства поблизу Луцька сьогодні прокоментував і голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Сесії ухвалили рішення про те, щоб розірвати угоду про оренду землі і будівництво там печі. От, власне, як зараз ситуація? Будете розривати цю угоду чи як? Ну, були люди, були чоловік 20, вивчаємо, я їх послухав уважно. Дали мені це рішення, це будемо вивчати, чи є правова підстава розривати договір, чи немає. Домовились з ними, хочу побачити того представника центру переробки та утилізації відходів, це київська фірма, яка виграла, буде представник Ларисі Вайної. Є той, хто веде будівництво, значить привезуть документи, подивимося все. Покличемо тих людей, ініціативну групу на чолі з селищним головою, щоб вони бачили все це. Питаємо з Держархбудконтролю і так далі. Подивимося їхні всі документи, як вивчимо, тоді приймемо рішення яке. Є два питання у Брищі. Є питання незареєстрованого проєкту, по якому є справедливі тлумачення громади, пов'язані з сміттєспалювальною піччю. Значить, там дійсно обласна державна адміністрація включилася. Я дав доручення і Держархбудконтролю, і силовикам, значить, продивитися, наскільки цей проєкт сьогодні може бути реальним.
і чи є по ньому офіційні заключення. Але видно, хтось вирішив скористатися цією ситуацією і погратися знову на проблемі Брищі. Тому що, наскільки я володію інформацією, якихось особливих зауважень до проєкту, який реалізовує сьогодні міська рада в Брищі, немає. Або хтось хоче знову, використовуючи ситуацію, поторгуватись, знову щось попросити. Але це робиться не так. Делегація від сільської ради повинна зустрітися з міським головою або представниками виконавчого комітету і обговорити питання. Тому що блокування дороги по проєкту, який сьогодні працює, по якому підписані документи і по якому фактично немає суттєвих зауважень, може привести тільки до одного. Це розгляд даної справи в судовому порядку і прийняття відповідних адміністративних рішень.